Ну, можна сказати одне, міліція з народом. Ну що можна сказати? Ця влада панічно боїться нас! Це яка особиста охорона, Андрію? Та ти подякуй, до тебе ніхто не... Оце є справді недоторканість людини, ніхто не торкнеться, ні? Андрію, скажи, ти, мабуть, наш Ілля Муромець чи хто? Ну візьми одного за ноги покрути, ну як же отак? Друзі, я пам'ятаю, 7 років тому тут були серйозні промови і було щось веселе. Я хочу вас просто закликати до того, що треба на це дивитись трошки з усмішкою, сміятися з цих їхніх йолок, сміятися з цього всього. Питався, двічі мене не слухали, кидався на мене ОМОН, мені довелося проривати 2 кордони, тут мене оточили і вважають, що акція незаконна. Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Свободу не спинити! Те, що робить міліція, це просто є ідіотизм чистої води. Я, звичайно, не хотів би, щоб зараз когось хлопців так арештували. Я розумію, що я народний депутат і принаймні я не є арештований. Чи далі будемо встановлювати намет? Зараз ми приймемо рішення, але я вважаю, що влада себе веде повністю неадекватно. А я гуляю по Майдану, як і обіцяв. Сьогодні тут, на Майдані, організатори планували поставити намет як символ річниці помаранчевої революції. Небезпека знову повернулася в наш дім. Знову Україну перетворюють в поліцейську державу. І те, що ми сьогодні бачили, це свідчення того, цієї паніки, як боїться влада своїх громадян. Потрібно все-таки об'єднуватись, бо цей Майдан повинен об'єднати всіх зараз. Сісти за круглий стіл незалежно. Де брати лідера? Де брати вождя? Він появиться. Я сам з Єнаківа, сім'я голосувала за Януковича, обіцяла розвиття регіону, малий і середній бізнес. Бізнеса малого в Єнаківі, в Україні взагалі немає. Мама моя фінансувала узників концлагерів, дітей-сірот. Ми були багаті шахтери, у мене вдома 3 гроба. Не хочу в Бандюковичі стране жити, каюсь, за цю проститутку я голосував.